За останні кілька років п'ята дитяча лікарня зазнала чималих змін. Для роботи лікарів закупили багато сучасного обладнання та оновили кабінети. Крім того, заклад став більш доступним для людей з інвалідністю. Усі входи тут обладнали пандусами. Для більш презентабельного вигляду у відділенні відновного лікування відремонтували ганок. Реально не дуже багато міст обласного значення по Україні мають відділення відновного лікування, яке займається амбулаторним, реабілітаційними заходами для дітей. Відновлення – це мається на увазі після… Або хронічні хвороби, пов'язані з порушенням функції нервової системи, опорно-рухового апарату, або це після гострих захворювань, після травм. Це як реабілітація. Унікальним офтальмологічним обладнанням тут оснащений кабінет охорони зору. Лікування та профілактика хвороб відбувається в ігровій формі. Протягом певного часу дітям необхідно дивитись на зображення у спеціальних апаратах. Рефлекторно проходять процеси відновлення кровообігу і самої функції там кришталика. Наскільки часу триває дитина на замовлення? Определенні таблички. У кожної дитини є програма реабілітації, яку розробляють фахівці. А ось так виглядає кабінет лікувальної фізкультури. Тут зробили ремонт приміщення та оснастили спеціальними тренажерами. А скільки ж тут діточок у вас проходить? Та майже 50-60 щодня. Група заходить там по 5-6 дітей, з ними працює тренер ОФК, ерготерапевт, і таких груп 2-3 за день. Працює на базі закладу унікальна сольова кімната, яка має вигляд казкової печери. Тут проходять лікування діти, котрі страждають на захворювання органів дихання. Іонізатор повітря і соль, яка привезлась із Артемівська, спеціально подрібнена, спеціально нанесена на стіни. Починаючи із 2017 року, коштом міського бюджету для закладу придбали 10 апаратів штучної вентиляції легенів та 4 УЗД-апарати. Також встановили 3 сучасні рентгени. А тут у лікарні 3, да? Тут у лікарні 3. 3 оновлених і один пересувний, який працює. Зараз у розпалі ремонт у інфекційно-боксованому відділенні для дітей старшого віку. Тут лікують захворювання бронхолегеневої системи та верхніх дихальних шляхів. Медики запевняють, у серпні палати будуть готові до розміщення пацієнтів. У переважній частині приміщень вже оновили каналізацію та електромережі. Для комфорту медперсоналу та пацієнтів у відділенні передбачені кондиціонери. Також під час ремонту замінили підлогу та полагодили стіни. Це палата. А дитина очі відкриє, ой, ні, не ріже очі. Мені б як не ці палати будуть ще оздоблені дитячими малюнками. Унікальним є відділення інтенсивної терапії для новонароджених. Аналогів йому у місті поки що немає. Тут надається допомога дітям, які потребують екстреної або хірургічної допомоги. У частині приміщень поки що триває ремонт. Згодом же тут запрацює оновлений операційний блок. Наразі окремі кабінети відділення підготували на випадок виявлення коронавірусу у малечі. У нас по штату є 14 бригад виділених. Обладнання, все засоби індивідуального захисту забезпечені 100%, навіть при повній загрузці відділення, і кадрами теж забезпечені 100%. Міський голова наголосив, розвиток медицини та створення належних умов для роботи медиків лишається у пріоритеті. З 2016 року триває реалізація програми підтримки лікарень. Закуповується нове обладнання та виконуються ремонти приміщень. Усе винятково коштом міського бюджету. Все, що робиться сьогодні в будь-якій сфері господарства міста Запоріжжя, все це робиться майже в основному за кошти місцевого бюджету, тобто за кошти налогоплательщика, який працює і відчисляє свої кошти в бюджет міста Запоріжжя. Головне, як кажуть, це лікарі і люди, які працюють. А сьогодні ми їм ще хочемо дати умови для їхньої праці, надати їм в руки як обладнання, яке вони потрібні, для того, щоб можна було, як кажуть, зменшити, що тут казати, ту смертність, яка є на сьогоднішній день. Також допомогти маленьким нашим діточкам, щоб вони могли жити, розвиватися і, як кажуть, на щастя своїх батьків.
Медики ж у свою чергу зазначають, завдяки постійним оновленням у лікарні та закупівлі нового обладнання вдалося вивести якість послуг на досить високий рівень. В рази скоротилася кількість летальних випадків серед тяжкохворих дітей. Стіни і умови – це тут дуже добре, але ми останнім роком настільки інтенсивно оснастилися технологіями медичними. Без технологій наші лікарі, які мають досвід, які мають золоті руки і світлі голови, без обладнання мали досить високу летальність. Вона приблизувалась до 20%. Були деякі вади розвитку та стани, які не давали майже 10% на одужання. То на сьогодні летальність у нас на рівні європейських стандартів близько 6-5,5%. Це показник, який став результатом того симбіозу якості наших лікарів та якості медичного обладнання. У планах на наступний рік завершити утеплення стін лікарні, зробити ремонт у приймальному відділенні. Крім того, перед входом до закладу медики хочуть облаштувати великий газон із квітами та зеленню. Катерина Ганжа, Сергій Чалий, телеканал ЗЕТ.